Тисменницькі пожежники отримали автомобіль. Рятувальну машину марки «Стар» подарували польські пожежники у рамках співпраці між Тисменниччиною та гміною Щельце-Опольське. Представники влади Тисменниччини вручили подяки польським пожежникам. Акт передачі автомобіля зачитав керівник відділу цивільної оборони та військових справ у місті Щельце-Опольське Ян Богуш. Została podjęta w ubiegłym roku. Ця ідея з'явилася минулого року під час візиту наших друзів з Тисмениці до міста Щельце-Опольське на дні землі Щелецької, де було озвучене прохання допомоги для пожежної частини в Тисмениці. Ми виразили бажання пошукати машину серед наших пожежних частин. Ця машина до останнього використовувалася для пожежної безпеки, але була нам не зовсім потрібною, оскільки пожежники мали намір отримати нову. Цю машину ми хотіли передати друзям з Тисмениці. І це бажання ми сьогодні виразили під час передачі машини пожежникам Тисмениці. Передачу ключів здійснили представники польської делегації Юзеф Кампа і Габріеля Пужік. Нагадаємо, пожежна безпека – це частина угоди між нашими партнерськими містами.